Податки і зміни програми, воно досить так вляло, як кажуть, тормозить. З точки зору, я маю на увазі підвернення другого воду до Рівненського індустріального парку, це раз. І з точки зору вже того, що було сказано про на законодавчому рівні, вартість цього приєднання. Вона сьогодні, ну, погоджується з тим, там було написано якісь 845%, так? Від закрайшого приміщення. Там, де порівняння було з медіальністю. 837% від мінімальної. Тобто я розумію, що це ну, нереально просто. І багато з точки зору там, той, хто хоче починати бізнес, то багато потенційних інвесторів, вони задумуються досить крепко. І слідуюче питання. Там були ці концерти. Ось тут. Одержання дозволу на будівництво. Болюча проблема з точки зору онлайн-оформлення. От коли я даю декларацію, вона заходить в Київ, потім з Києва вона там стопориться. І у нас вже, я особисто вже писав кілька звернень до Кабінету міністрів України, в тому числі до державних органів будівельної інспекції. З точки зору перегляду цього питання, так як ми робимо в дозорних офісах. Тобто ти подав тільки раз, отримав 30 днів, ти відслідковуєш її, і ти повинен отримати документ або отримати зауваження там, протягом якого дня. Але, щоб тут не було, але в будь-якому випадку є над чим працювати. По оформленню земельних ділянок ми дійсно одні з найкращих в Україні. Створення підприємства – це вже питання наше. І ми далі повинні в цьому плані працювати. Ну, а сплату місцевих податків, ви розумієте, що тут нам треба завжди знаходити компроміси і в частині оформлення людей на роботу, а це ПДФО основний прибуток. І хочу ще сказати про бойову участь, про промислове перевірання. Ну, у кожного регіону є свої особливості. Наприклад, один із заводів, який буквально недавно відкрився, от вони ставили питання там за облаштування відповідних спеціальних маршрутів, автобусів для того, щоб вони ну, могли люди пересувати. Я вже не кажу про дороги, про мережі і так далі. Що ми повинні зробити? Ми повинні купити там мінімум 4 автобуси. Що таке 4 автобуси? Поставити їх мінімум. 4 автобуси – це близько 20 мільйонів гривень. Ну, по одному зміни, не менше. Так? От, ну, плюс на утримання їх і так далі. В умовах, коли 120-130 мільйонів гривень міського бюджету ми направляємо тільки на пільгові перевезення до підприємств транспортної компанії, то для нашого бюджету розвитку, який в цьому році 830 мільйонів, з яких цих 120 мільйонів йде тільки на одну транспортну компанію, то це достатньо ну, складно.